Я сподіваюся, не знайду тут якихось бомжів, які будуть погрожувати моєму життю. Вони мене хотіли вбити. Які розкішні вікна. Мурога дідусика, бабушка, вони самі один ноки. І один дом було крісяв що ламайса. А їсте ви яку їжу, корейську чи українську? Сьогодні траєкторія нашого пересування дещо зміниться. Ми звикли з вами шастати гірськими селами, але я хочу показати вам також села, які знаходяться у безпосередній близькості від обласного центру, тобто від Ужгорода. Відповідно, вони мають свої плюси та мінуси. З одного боку, до цивілізації рукою подати. Тут за десяток-два кілометрів вам уся інфраструктура і робочі місця у привісок. З іншого боку, пейзажі вже не ті, та й вартість нерухомості значно відрізняється. Але повірте, і тут є об'єкти варті уваги, якщо ви маєте намір за щось зачепитися і розпочати свій бізнес. І я вам сьогодні такі покажу. А ще познайомлю з родиною, яка потрапила сюди з Кореї. Так-так, вам не причулося, із самої Кореї. І попри те, що їм довелося навіть ризикувати своїм життям, живуть вони тут уже багато років. Словом, не перемикайтеся. Додивіться до кінця, буде цікаво. Село глибоке, по трасі оминути неможливо, оскільки на самому повороті до нього ви самі бачите магазин сувенірів. Скажу вам більше, ще донедавна, кілька десятків років тому назад, цієї траси не було взагалі, а всі дороги вели через глибоке. Весь прикол полягає у тому, що варто доїхати до самого села, і ви бачите, що назва тут виписана. Самі бачите як. Утім, оці вулики виглядають дуже симпатично. Перше, що я побачила у селі, це отакий от будинок. Будинком важко назвати, замок, але погодьтеся, для такого маленького села, в якому населення менше, аніж 500 людей, це, ну, реально розкіш. Перш аніж потрапити у дуже незвичні гості, ми традиційно прогуляємося селом. Розкажу вам таку історію. Є кілька версій, чому це село називається Глибоке. Перша версія полягає у тому, що воно ніби як у глибинці, тому глибоке. Інша версія – це глибоке, тому що тут колись добували залізну руду. І тут знаходилися за Австро-Угорщини штольні. Такі от сосенки ростуть у людей за парканами. Село насправді дуже охайне і симпатичне. І незважаючи на те, що я знову ж повторюся, що воно доволі мініатюрне, хати тут дуже доглянуті. Так, дивіться, тут шиномонтаж. Тут стоїть такий хрест коло будинку. Я так підозрюю, що люди, які тут живуть, вони цінують свою локацію, оскільки в обласному центрі то багато легше знайти роботу, ніж у багатьох гірських селах, які знаходяться далеко від міста. Тут стоять такі смітнички всюди. Тобто це, я так бачу, проблема зі сміттям, яка дуже гостро стоїть у багатьох закарпатських селах. Тут її вже вирішили. Села віддалені, в горах, вони не мають такого сервісу, як сміттєзбирання. І це на сьогоднішній день проблема номер один. На Закарпатті дуже люблять у нас на воротах ставити левів. Маленьких, великих, немає значення. Не знаю, що це символізує. Закинутий об'єкт. І
я пригадала історію, хтось мені розповідав, що тут колись був ресторан і пекарня. Таке приміщення пропадає. Якби в мене було трохи зайвих грошей, я би, звісно, вклалася. Ви подивіться, яка кам'яна кладка. Та й взагалі, класне місце. Я спробую навіть тут піднятися по цих закинутих сходах, бо дуже вже мені цікаво, що тут відбувається. Я сподіваюся, не знайду тут якихось бомжів, які будуть погрожувати моєму життю. Ага, ну так, да, скорше всього це був ресторан. Подивіться, в якому воно все стані. Дах тече, звісно. Ну, але які розкішні вікна. Ну і я бачу, сюди полюбляють ходити місцеві. Ще от залишилися дроти від електрики. Електрика швидше всього давно відімкнена. А тут такий чудесний вигляд з вікна. Ви тільки подивіться, якої товщини стіни раніше будували. Добре, йду звідси, поки мені щось на голову не впало. Ну, це я так вам. Інформація для роздумів. Стопудово це хтось продає. Тільки треба дізнаватися, хто. Ви розумієте, що ходити по таких руїнах, це означає себе не любити. Добре, що мені там нічого на голову не впало. Але я хотіла сказати зовсім інше. От знаєте, те, що побудували терасу кілька десятків років тому назад, це і добре, і погано з іншого боку. Погано, як для села. Оскільки до цього центральна дорога проходила через село Глибоке. Народ проїжджав повз село, розважався, обідав, вечеряв, зупинявся, купував хліб. Також мені розповіли, що тут був величезний колгосп свого часу. На сьогоднішній день місцеві мені сказали, що в селі залишилося буквально 6-7 корів, тобто вже такої цікавості до великої рогатої худоби немає. Молодь виїжджає, залишаються старі люди, які не мають сили доглядати. Яке майбутнє у села, ніхто не знає. Ми вирішили напроситися в гості. Родина, до якої ми сьогодні завітаємо, незвична. Ми йдемо в гості до корейців, які проживають у закарпатському селі, які вивчають українську мову, допомагають українським переселенцям і навіть знають українські колядки. Ось ті люди, заради яких, можна сказати, я приїхала у це село, тому що мені конче хотілося познайомитися із родиною, яка є родом з Кореї, але зробила величезну допомогу українським переселенцям. Ви кличете нас у гості? Добрий день. Добре. Можна так подивитися, як ви живете, а по дорозі ви будете розповідати, як ви сюди потрапили. Хто у вас в автобусі сидить? Це ж ваш автобус, так? Українці, да. Ті, які приїхали зі сходу, так? Угу. Я бачу, що ви дуже усміхнені. Я думаю, що вам не є так погано тут, правда? А там тут гарно. Добре вам тут. Ну, я сподіваюся, дуже тішуся. Звідки ви родом? Ой, хто звідки? Хто откуди? Ну, розкажіть, хто откуди? Ви з Харкова, так? Да, ви звідки? З Донецької області, з-під Бахмута. З-під Бахмута. А ви? А я Луганська область, Лисичанськ. Ви всі тут зустрілися, ви не знали одне одного ні, до цього? Ні, ні, ні. Виходить, доброго дня. А ви звідки? Вона Казина. Ви тут живете? Да. Я сама українка. Так. І я багато розумію закарпатської мови. Отже, нас люб'язно покликали в гості. Приїхали, так. Я якраз думаю, все до нас приїхали. До вас. Для нас стоять машина красна. Так, до вас приїхали. У нас тут люди не живуть, жили. У нас з Києва приїжджали, жили, але вони повернулися. В Ужгороді церква займається служінням переселенцям. Там приймають, поселяють, годують. А як вас звати? Мене звати Руслан. Руслан. Так. Дуже приємно. А ви який стосунок маєте взагалі до? У нас є старенькі люди, похилі люди, люди, які мають потреби, тому служимо потихеньку. Ви родом звідки самі? Сам з Ужгорода. З Ужгорода. Так що ви свій тут місцевий? Так. Да. Знайомтеся, це Джон. Разом з дружиною він живе в Україні більше як півжиття.
Втім, він розповість про все сам. Перше, що зробив Джон, він зробив дуже позитивний, чисто наш український жест. Каже, каву будете? Ви собі можете уявити? Джон, скільки ви живете в Закарпатті? Я приїхав до 2005 року. В 5-му році, ага, тобто вже так, скоро 20 років. Ну, думаю, да, так виходить, так. А чому ви сюди приїхали? Завдяки чому? А я вообще я місіонер, пастор, і був в Києві, і Львів, а потім сюди приїхав. Як місіонер? Так. Да. Ну, ви з Кореї сам, так? Так, да, із Кореї, так. Да. Північна чи південна? Південна. Південна Корея. Да. А скажіть, будь ласка, коли у Південній Кореї приходять гості, там теж кажуть, будете каву? А там, ну, може кава, або може чай. Каву варите закарпатську, так, наскільки я розумію? Чи львівську, чи корейську, чи яку? Ну, закарпатську. Закарпатську варите. Закарпатці більше люблять каву. Так, аніж чай. Точно, це правда. Ти жили 20... Почти до 30 людей, але переселенці приїхали з Києва. Вони жили тут почти більше, як один рік. Один рік жили тут. Всі, кожен, один рік тут цілий да. Жили, а далі куди вони пішли? І відвертали до Києва. Мої питання були закономірні. Чим займається Джон та його родина? Общаємося і друг з другом, у кого є труднощі, говорить, допомагає друг з другом. Так. Ми... І приходять і люди з села також з вами да? спілкуватися, так? Ну, хто-то бажаючи прийдуть. Ну... Багато приходить з села? Ну, около до 20 чоловік. Много дідусь, бабуся, вони самі одинокі. І один дом було, і крыша все ламається, і вони, їм дуже було опасності. І... Ми могли щось може допомогти. І ви ремонтували їм дах, так? І з Ужгородськими церквами разом що сильно допомагали. Маша, розкажіть про себе в двох словах. Я так розумію, що ви дружина Джона, так? Ага. Ви приїхали сюди разом. Скажіть, будь ласка, от що спонукало вас обрати такий спосіб життя? Жити не для себе, а жити для людей. Разом, коли біда, разом плакати, разом молитися. Ви сказали, що почалася ваша діяльність із ромів. Угу. Роми, які тут в селі, також живуть роми? Ні, тут роми Закарпатті много. Оттуда до середнього я поїхав в Єрусалим, а там зустрічі циганські. Там є циганський табір. Так, да, табір. А я не знаю, куди треба йти. А я зустрічі молоджі цигани. Ви заблудилися? Так, да, а вони мене хотіли вбити. Ого. Много було травми і сотрясені мозка було. І вони вас били? Били, камені били. Це п'ять молоджі, діти всі били. Було такий случай, а потім через около 2 роки мені було дуже така травма серйозна. Потім я поїхав. Чекайте, чекайте, можна я, вибачте, я вас переб'ю. Вони вас чого били? Вони просто вас, вони хотіли вкрасти, а вони хотіли гроші. Да, а у мене не було деньги. І тому вони мої роби розібрали, все таке було. Кожне село. Де цигани живуть, роми живуть, і я їм проповідував, дуже багато прийшли до Бога і покаялися. А мені цікаво от що, от ви за цей випадок розповідаєте, коли побили, так? Угу. І ви ж потім уже коли служили пастором, все, ті люди не знайшлися, вони не приходили до вас казати «пробачте». А, не було. Ви їх після того не бачили? Бачив, вони навіть прийшли до роботи, я все забивав. Хто вони такої, але вони навіть працювали, але не сказали, що пробачити. Не сказали, пробачте. І ви нікому це не розповідали, їхньому барону чи пастору їхньому? Пастори знають. А, пастор знає. Головне, від моєї серця, щоб
прощення є сім'ї. Кажете, що ви там допомагаєте їм там ремонтувати хату чи там дах перекривали. Це хто це спонсорує? Ну це ж по-любому треба гроші. В корейській церкві дуже багато, дуже багато. Ну, навіть деньгами не можна вважати. Може бути більше, ніж 200 тисяч доларів. Буде більше, ніж. Це на що конкретно? Помагали. Так, я розумію, допомагали. Але на які нужди? Людям конкретно прожити, переселенцям, на що? Із Кореї, із Америки, багато знали, мене послали. Церкву послали, багато камйон. Дуже багато. Там і їда, одяг? Їда, одяг, і все. І для госпітальні, всякі. Ну, як волонтерська допомога. Все, дуже багато прийшли. Навіть скоро допомогти, два машини. Автомобілі? Да, автомобілі, прийшли. Дуже багато прийшли. Навіть днем і ночі у мене не було часу спати. І все це прийшли до України. І скільки, може, що більше, ніж 100 генераторів прийшли. І до фронту послали. Це у вас така сьогодні святкова недільна трапеза, так? А їсте ви яку їжу? Корейську чи українську? Чи ви корейські. Змішуєте кухню? Корейські, українські, все. А оце зараз, що ви робите, це корейське? Ага. А як воно називається? Куриця філе. Так. Яйця, мука і як? В українців теж є така страва, називається відбивна. А по-корейськи як вона називається? Chicken kas. Бог дає, що можна їсти. Ну, тільки що горілка, ми не згодні. Я не говорю, горілка хтось п'є, це грех, це не то. Ну, горілка вбиває чоловіка. І душа вбиває. Я жила у лавках, сім'я у мене, мама. Мама живе із, ну, із двома своїми синов'ями. І а де живе? Синов'я, а вони таке маленьке село Плоскановиця. І синов'я якся найпіль сильно, і вони маму б'ють. Б'ють маму? Да. Ого. Он син забере у мами пенсію усю, і вею моєму треба і курити, і пити. А сестра за границею, да? Сестра за границею. Так. А і вона сюди не приїжджає? Приїжджає. А, і тут була, коло вас у центрі? Так, так. І в нас усе мені що та купляє там, і там, ну, ну ясно. А як її звати? Взяти Галя. Галя? Словом, Галя, ще її. Привіт тобі від сестрички. Скажіть, а ви щаслива тут? Так. Дуже щаслива? Так. Ви не хочете інакшого життя? Ні. З Богом мені все добре. Ми молимося для кожної країни. Ви молитеся для всіх країн, так? Да. Ну, тепер, напевно, найбільше все ж таки за Україну, бо це сама гаряча точка. Я вже 30 років в Україні. То ви маєте знати колядки наші, як колядувати? Ну, звісно. А ну, будь ласка, я зараз вас перевірю. Колядуємо. Нині радісала, яка не бувала, на вертепом зоря ясна, на весь світ засіяла. Да. Дякую, перший раз за весь час моїх YouTube-програм мені колядує корейський чоловік. Дякую. Я дякую. Скажу вам на прощання от що. По правді кажучи, мені абсолютно байдуже, якої віри ті чи інші люди. Головне, щоб вони робили добро і допомагали іншим людям, і за це їм честь і хвала. А от те, що ви бачите за моєю спиною, я думаю, все-таки пора прибрати. Ну і підписуйтеся на канал. Вам же цікаво?